немає майже. Це звалище побутових відходів поблизу Миколинецького кладовища. Екоінспектор Микола Глущенко складає акт на водія вантажівки, який привіз будівельне сміття. Побачив, що водій розпочав видаляти будівельні відходи у недозволеному місці на об'їзній дорозі міста Тернополя на території Гаївської громади Тернопільського району. Розпочав складати протокол, водій спочатку відмовився надавати документи, представити. Приїхав власник і надав документи. Держекоінспектори викликали поліцейських. Поки що ми встановлюємо обставини справи, дізналися, хто саме, анкетні дані осіб, ну і розбираємось. Водій автівки, який назвався Євгеном, спілкуватися з нами відмовився. Я нічого не буду вам розказувати і показувати нічого. Ні. Ну, а на що я б вам хто розказував? Я що, на допиті що? Микола Глущенко розповів, водія оштрафували на 340 гривень. Винесена постанова про накладення адміністративного правопорушення на суму 340 гривень, врахувавши те, що він усунув порушення при складанні протоколу і винесенні постанови. За словами держекоінспекторки Тетяни Вовчук, за цей місяць це вже четвертий випадок вивезення побутового та будівельного сміття на стихійні звалища. Людей оштрафували на 2000 гривень. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.